Гідність і свобода – це не просто слова для українського народу, це духовні цінності українського народу, які українська нація виборювала за століття боротьби за свою незалежність з 13-го чи з 14-го року на Майдані і зараз, після 24 лютого, в такій жорсткій фазі теж продовжує виборювати. Гасло цього Дня Гідності і Свободи – вистояли на Майдані, переможемо у війні. Це не просто слова і символізм, це мотивація.